вас вітаю, з вами Анна Громачук. Щойно ви прослухали офіційні звернення керівників Дніпра та Дніпропетровської області. Що ж, сьогодні вся країна прокинулася о 4-й годині ранку від ракетних вибухів та обстрілів. Росія почала військову операцію проти України. Через вторгнення ворогу в Україні введений військовий стан. Чинник держави проводить термінові наради та вкотре закликає світ допомогти та протистояти ворогу. У Дніпрі ж ситуація стабільна. Міський голова сьогодні також, що не ви чули, виступав. Міський транспорт не зупинявся. Продовольчі магазини відкриті. Представники торгівельних магазинів повідомляють, що запасів багато і все добре. Магазини працюють 24/7, однак в області будуть встановлювати блокпости. Сподіваємося, що ми зараз трохи вас заспокоїмо. В ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». Ще раз нагадую, з вами Анна Грабанчук. Сьогодні в наших гостях активіст та історик Кирило Дороленко. Вітаю вас. Ви добре сказали, от перед ефіром, давайте будемо захищати нашу країну інформаційно. Ми зараз спробуємо трохи пояснити, що відбувається і чому не варто панікувати. Вам слово, Кирило. Добрий день, шановні мешканці. Я хочу вам пояснити дуже коротко. Ситуація, яка склалася сьогодні вранці, вона була очікувана. Україна в стані війни знаходиться вже 8-й рік. Наразі це більш серйозна стадія, але це вже не 14-й рік, коли українська держава була не готова до того, що сусіди на нас нападуть. За 8 років наша держава зробила все можливе, щоб ця атака не була випадковою. І наразі, якщо ви будете дивитися новини українських телеканалів, дивитися офіційні ЗМІ, то ви побачите, що Збройні Сили України роблять все можливе для того, щоб зупинити нашого ворога. Але ми повинні розуміти, що ворог буде робити все можливе для того, щоб українське населення було зневірено Збройні Сили України, щоб українське населення перестало довіряти державі. Тому його було завдання постійно сіяти паніку, створювати різноманітні інформаційні фейки. Як у нас бувають, знаєте, там кум дощ щось почув, десь щось повідомила, а в телеграм-каналі в якомусь неперевіреному написали, що там щось відбувається, десь відбуваються вибухи. Які вибухи? Ви повинні розуміти, що довіряти інформації, яка не перевірена, це, ну, як мінімум, глупо зараз. Та? Тобто я дуже вам раджу дивитися, наприклад, підписатися на телеграм-канали або підписатися на фейсбук-сторінки там генерального штабу нашого, підписатися на групи, канали, ЗМІ, які перевірені, які, можна сказати, постійно давали максимально адекватну перевірену інформацію. Наразі в нашому місті все спокійно, та паніка, яка була вранці, яку ви могли побачити там біля банкоматів, АЗС, ну все зрозуміло, що люди не думали, що це прийде в нашу державу, але так сталося. Люди пішли там, на всякий випадок себе перестрахували. По місту, да, єдине прохання буде усунути там максимально від скупчень, або не появлятися в місцях там в центрі, або десь біля там державних якихось органів влади. Чому? Тому що зараз в Україні введений військовий стан, і військовий стан він підрозуміває обмеження деяких свобод, які ми з вами привикли жити під час там мирного часу. Тому і я вас дуже прошу, щоб, наприклад, зайвий раз ви не нервували, зайвий раз, коли ви будете спілкуватися з представниками нашої тероборони, можливо, з представниками поліції, Служби безпеки України, будьте, будь ласка, спокійні, представляйтеся, на всяк випадок, коли ви виходите в місто, майте за собою посвідчення, паспорт, щоб ви могли представитися, що ви дійсно громадянин України, що ви мешкаєте зараз в Дніпрі і там пересуваєтесь, наприклад, щось хочете купити, поїсти або води вам треба купити, ну для того, щоб пояснити представникам силових структур, що ви, ну, не маєте ніяких там поганих думок. Що підрозуміє себе військовий стан? Ми можемо отримати таку ситуацію, як комендантська година. Для чого це робиться? Для того, щоб вночі ми не виходили без потреби на вулицю,
Або хто, мабуть, буде мати можливість виходити на вулицю, будуть, мабуть, якісь мати спецперепуски, які зараз, я думаю, влада буде готувати. Угу. Якщо буде якась там критична ситуація, нас обов'язково про це попередять. Я прошу дуже вас зорієнтуватися. От, наприклад, коли я вранці сьогодні прокинувся, все кричали десь вибух і ще щось. У нас є сирени цивільної оборони. Якщо буде якась ситуація, ви орієнтуєтеся на загальний момент, коли місто нас повідомить про якусь небезпеку. Поки цих сирен ви не чуєте, поки ви щось там умовно самі особисто не побачили, ви повинні розуміти, що все добре, все гаразд. Транспорт дійсно їздить, маршрутки їздять, все гаразд, це користуйтеся їм, якщо вам треба, ну, дуже конче необхідно кудись добратися там на роботу, або ви там працюєте, ну, не знаю, в якихось там сфері, яка обслуговує якусь критичну інфраструктуру нашого міста. Тому я вам за вас запевняю, що на сьогоднішній день Збройні Сили України роблять все можливе для того, щоб ворог зупинився на наших з вами кордонах і ні на метр не зміг просунутися вглиб нашої території. На всяк випадок, карти бомбосховищ, наприклад, дивимося лише на офіційних сайтах Дніпро-ОДА та міської ради, правильно? Так, так, так. Ну, чисто такі сайти, я думаю, що зараз буде інформація максимально обновлятися, будуть залучені всі, ну, державні ЗМІ, да, для того, щоб максимально нам розповідати, що і як нам робити. Ось, ну, знаходьтеся вдома, заряджайте повербанки, заряджайте ліхтарики, це важливо, тому що, ну, мало ли що трапиться, зараз у нас є світло, ви можете нас бачити, наприклад, та слухати, але якщо вдруг там буде вимикатися електроенергія, ви повинні, ну, бути готові до цього, та? І ставитися до цього спокійно, не переймайтеся. Про вас ніхто не забув, про людей завжди будемо думати в першу чергу. На вашу думку, ви вже про це казали, армія в 14-му і армія зараз – це абсолютно різні речі. І надзвичайно в нас велика потужна сила, як мінімум, добровольців. Можна от почути вашу думку про це? Без питань, дивіться, Збройні Сили за 8 років, вони дуже сильно змінилися. Зараз у нас є достатньо військової техніки, у нас, нам надали дуже серйозну оборонну зброю, наприклад, які ж самі протитанкові джавеліни, лави, ви ці все в новинах побачили. Зараз у нас з'явилися протиавіаційні стінгери. Збройні Сили України забезпечені максимально для того, щоб виконувати своє завдання. Тих розгублених молоденьких хлопчиків, які в 2014 році записалися в добровольчі батальйони, їх вже немає. Зараз ті люди, які пройшли війну 2014-2015 року, вже в резерві, вже в військоматах, вже готуються до того, щоб відправитися на передову і захищати нас від ворога. Звісно, буде відбуватися мобілізаційні хвилі. Всі, хто знає, в якої він черги мобілізаційний, він готовий. Ритми мобілізації будуть залежати від того, наскільки серйозні будуть, ну, заходи вживати Російська Федерація проти нашої України. В принципі, на сьогоднішній день нічого критичного у нас немає. Україна відстоює свою суверенність, свою незалежність. Хлопці всі готові. Ви можете побачити, що наше населення високомотивовано. Люди не бояться. Єдине, вас дуже прошу, просто поясніть вашим сусідам, хто з ким спілкується, що немає зараз про що турбуватися. Все добре. Сьогодні ми спокійно вийшли. Так, щось там відбулося у нас в Дніпрі, якась паніка невеличка вранці. Але, думаю, до вечора ви повинні себе заспокоїти і зайвий раз не нервувати. І щодо того, що все буде Україна, перед прес-конференцією ви навели приклад, гарний історичний приклад, як малесенька держава вистояла такому так ворогу, так, як Росія. Так. Розкажіть, будь ласка, глядачам теж. Так, просто є такий приклад в історії, там, коли в 39-му році почалася так звана радянсько-фінська війна. Уявіть собі, межі Радянського Союзу 1939 року, да, який він був великий. І невеличка країна, яка знаходилася на півночі, це Фінляндія, яка мала можливості і економічні, і військові набагато менше, ніж Радянський Союз. Але через те, що громада
і військові дали гідну відсіч ворогу, Радянський Союз не зміг окупувати Фінляндію. Фіни вистояли проти всієї агресії і змогли зупинити ворога, який переважав їх і технічно, і економічно, і, можна сказати, і особовим складом. Тому дивитися на мапу Російської Федерації, дивитися на мапу України і казати, що ой, ми маленькі, вряд чи ми щось можемо зробити. Ні, це не так, тому що Україна не маленька держава, це найбільша держава в Європі. У нас достатньо вже кваліфікована армія, і в нас достатньо кваліфіковані силові структури для того, щоб дати гідну відсіч ворогу. Ми зараз не полишені самі по собі. Кожен день до нас прибуває новітня високотехнологічна зброя, яка зможе зупинити ворога на тому місці, на якому він був до 22-го року, а можливо, через це ми зможемо повернути окуповані території, які ми втратили в 2014 році. Тому єдине, що зараз від вас потрібно, знаходитися вдома, вірити в Збройні Сили України, дивитися українські ЗМІ, з дому не виходити без документів, не сваритися, не займатися якоюсь там незрозумілими речами, там зараз там вживати алкоголь, в паніку в яку вступати, там піддаватися на якісь провокації, які можуть бути в нашому місті. Все, я вважаю, під контролем, все чудово. Сонечко світить, та у нас вже є весна. Просто сприймаємо цю війну як ту, яка вже йде в восьмий рік. Все. Тільки зараз більш складна ситуація, яку, я думаю, ми гідно вирішимо. А ще я додам, подзвонити рідним, сказати, що все буде добре, та сказати, власне, про любов до них. Ми з вами планували сьогодні говорити трохи на іншу тему. Ще вчора ми планували говорити про Будапештський меморандум, який і не дав Україні гарантії безпеки. Давайте тепер поговоримо про це. І, власне, чому Путін трактує історію по-своєму? Якщо ми подивимося на виступ президента Російської Федерації, то ми побачимо, що людина максимально хотіла обґрунтувати напад на Україну. Він повинен був пояснити своєму народу, для чого їм треба зараз мобілізувати свої сили і відправити своїх хлопців помирати на українській землі. Він вигадав свою альтернативну історію, в якій він розповідає про те, що української державності ніколи не існувало. Для того, щоб пояснити, що Україна для нього – це штучний витвір, що Україна як сама окрема суверенна територія не може бути на світовій мапі. І він намагався це обґрунтувати, маніпулюючи різноманітними фактами. Ця людина забуває про те, що Київ є мать городів русських, який був заснований раніше, ніж та ж сама Москва. Він забуває про те, що Велике княжество Литовське разом з Київським княжеством та Королівством Руським існували ще до того, поки ще не була створена Російська імперія, та? І ми вже мали вихід на Чорне море. Ми відбили татарську орду битвою під Синіх водах в 1361 році, а росіяни залишалися під цим татарським ігом іще 100 років, ви розумієте? Їм треба було все нам показати так, що без Росії або це історичні російські території нічого тут не відбувалося. Все тут відбувалося. Згадайте, будь ласка, наші козаки штурмували Москву і разом з поляками її контролювали деякий час. Ну, просто так склалося, що після того з різних історичних причин Україна була окупована там сусідніми державами, і ми дійсно довго боролися за свою незалежність там в 1918 році, в так званих визвольних змаганнях, і в 91 році ми нарешті цю незалежність отримали. І ми повинні розуміти, що це був не подарунок нам, тому що у нас був Народний рух України, який брав політичну участь в цьому. У нас була революція на граніті. Наші депутати дотисли тих депутатів-комуністів для того, щоб Україна пішла своїм особистим власним шляхом.
Але так сталося, що Росія не змогла цього пробачити, і постійно, починаючи з 91-го року, вони тиснуть на Україну. Згадайте, будь ласка, ті же кризи Мішковщини, коли вони в 90-х роках вже намагалися у нас забрати Крим. Згадайте, будь ласка, ту ж саму Тузлу. І вони намагалися нас окупувати через політику, створити таку умовну Білорусь, де був би знаходився свій власний диктатор, який би потім би цю Україну приєднав би до Росії через якийсь там умовно сфальшований референдум. Український народ на це не пішов. І в двох революціях, це помаранчева революція, революція гідності, відстояли право на свій власний шлях. Але ця людина, диктатор, він не зупиняється на тому, що, що він хотів. Та, у нього залишається невеличкий час там до його природній смерті, і він хоче потрапити в історію і зробити все можливе, і знищити Україну як державу. Він не зупиниться, ми повинні це розуміти. І зараз головне наше завдання – прийняти цей екзистенційний виклик і гідно дати відсіч нашому ворогу. У нас є на це всі історичні підстави. Хочете, просто відкриваєте простий підручник з історії і читаєте, про що там все написано. І ви зрозумієте, що це, що він тут каже, і тут маніпулює, і тут забуває, вони беруть, забирають у нас ядерну зброю, країна з третім потенціалом ядерної зброї, обіцяють нам, що з нами все буде добре, що ніхто до них ніяких територіальних претензій не має, і потім про це забувається. Тому не вірте їм, вірте українській державі, вірте нашим військовим. Я вам дякую, я приєднуюсь до ваших слів. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Кирило Дороленко, історик та активіст. Ми сподіваємося, що ви хоч трохи заспокоїлися, подзвонили своїм рідним, сказали, як ви їх любите. Я також хочу проанонсувати, що о 12:15 до нас завітає офіційний представник обласної держадміністрації Іван Начовний, заступник голови ОДА. А з ним ми вже поговоримо офіційну позицію щодо ситуації у Дніпропетровській області. А далі не перемикайте, ви побачите наш перший терміновий випуск Open News. Там буде багато корисної та важливої для вас інформації. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.